Що затримало туристів в американських аеропортах та чому Дональд Трамп публічно образив свого прихильника? Про це та інше далі в нашому огляді. У Середземному морі сів на мілину іспанський паром із 400 пасажирів. Судно, що прямувало з Майорки та Ібіци на материк, під час швартування вдарилося об стіну пристані та застрягло. Минулося без постраждалих, однак туристи пережили кілька неприємних годин, поки їх у рятувальних жилетах не переправила на землю берегова охорона. А у Сполучених Штатах туристи на кілька годин застрягли в аеропортах через збій у комп'ютерній системі митниці. У зв'язку з несправністю правоохоронцям довелося оглядати багаж пасажирів вручну. Це істотно затримало процес і спричинило відтермінування багатьох авіарейсів. Обережно агресивні корови. Такі знаки розставляє влада німецьких Альп на місцевих мальовничих полонинах. Ці попередження для туристів, щоб вони не наближалися до худоби, яка пасеться. Адже останнім часом побільшало неприємних випадків, коли рогані дають відсіч непроханим гостям, що воліють фотографуватися з ними. Самих туристів перед підйомом у гори окремо попереджають про небезпеку надмірного зближення з природою. А фермерам радять оформлювати страховку на випадок, якщо їхня корівка з опалу накоїть лиха. Дональд Трамп помилково публічно висміяв свого прихильника. На мітингу у Нью-Гемпширі американський президент угледів кремезного чоловіка, що стояв поряд із натовпом опонентів, яких охорона саме спроваджувала зі стадіону. І дорікнув йому надмірною вагою. «Іди додому та займися спортом», – зі сцени вигукнув очільник Сполучених Штатів. Коли ж з'ясувалося, що чоловік – палкий прихильник Трампа, господар Білого Дому подякував йому за підтримку. А той запевнив, що не образився. Із шеф-кухарів у професійній неандертальці. Таку незвичну кар'єру зробив італійський дивак. Чоловік покинув галасливе міське життя і організував курси з печерного виживання. За 100 євро з особи колоритний інструктор навчає всіх охочих, як звести курінь, розпалити вогнище за допомогою камінців і відкриває тонкощі до історичної кулінарії, заснованої на свіжині, комахах та їстівних корінцях. На його думку, такі курси не лише цікава розвага для туристів, а й корисні навички, які колись можуть урятувати життя.